4 спікери та близько 300 слухачів. У Хмельницькому відбувся загальноміський молодіжний форум. Проводився він у форматі онлайн. Його учасниками були школярі, студенти та просто небайдужі до молодіжної політики та розвитку міста в цьому напрямку. Дуже приємно, що понад 200 заявок надійшло до нас до участі у цій події, і це означає, що дійсно той запит молоді на цікаву інформацію, на круті знайомства, на бажання спілкуватись конструктивно в час карантину, воно дійсно виправдано, і зовсім скоро ми будемо бачити більше подібних проєктів від нашої установи. Одним із спікерів був міський голова Олександр Симчишин. Учасникам він розповів про мотивацію, активність в молодіжній політиці і в громадському секторі. Таке спілкування – це виховання додаткової мотивації для молодої людини навчатися, працювати і хотіти бути активною, вірити в себе, вірити в свої мрії і працювати над здійсненням їх. Переважна більшість запитань до мера стосувалися молодіжної політики на наступні роки. Учасники хвилюються про фестивальний рух, новорічно-різдвяні свята та можливість реалізувати себе у цьому місті. Ми на наступний рік плануємо однозначно всі ті фестивалі, які в нас були, готуємось до них, але все буде залежати від ситуації з пандемією. Якщо вона до квітня буде залишатися, то звичайно, що ніяких фестивалів в звичному режимі не буде. Чимало ваги приділили спілкуванні із представницею фонду родини Богдана Гаврилишина. Ми могли чути цікаві програми, де можна себе розвивати, коли тобі навіть молодше, коли ти молодше 15 років, коли ти студент, коли ти працюєш і молодь, як можна бути делегатом в ООН, і тобто про такі якісь масштабні речі. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.